мабуть, многі за якогось агента у середі русинов. Яку позицію мав член Закарпатського товариства імені Кирила і Мефодія і других організацій? Бо чула від вас, що всі обвинення ви вважаєте бездоказательними. Ото правда. Що сказати за таку людину, яку, наприклад, запускають русинське движення? Пишуть, що в многих своїх наукових працях тот чоловік, згаданий автор, ми дійсно знаходимо підтвердження, що такий чоловік є, но утверждати, що він кадровий СБУшник, ніхто не сміє, якщо не маєш доказів. Но наоборот, правда, він пише і прямо пише, що нам, русинам, прямо тяжко читати. Він пише у своїх наукових працях, висять то в інтернеті, треба 100% забезпечити український культурний напрямок, освіта, телебачення, історія, культура, писемність школи. А коли вже стане незворотнім процес повної асиміляції і українізації русинів, тоді й признати національність русинів, що природньо і логічно, як українців русинів, а не русинів. Це як план на майбутнє. Можливо, думаємо, читаючи такі строки, що і колись і галичан попросять записатися не українцями, а русинами-українцями. Ті запишуться, щоб зняти взагалі в Закарпатті питання окремішнього русинства від українства по типу українського комуністичного софізма. Всі ми були русинами, а значить, зато забудемо. Таким способом Україні, властям націоналістичним, може удатися позбавити русинів прав русинського народа, признаною всіми міжнародними правовими договорами, починаючи від Сен-Жерменського 19-го року. Важливо нам розуміти, що такі придумані нині українці-русини уже не будуть юридичними наслідниками ні Подкарпатської Руси, ні Угорської Руси, ні своєї тисячолітньої історії і культури, ні відвойованих у 19-му році прав русинського народа з правом на самовизначення, на создання своєї держави, з національною автономною територією русинів на піде від Карпат, чого гарантами на незмінення і незменшення цих прав власними підписами ствердили тоді Франція, Англія, Японія у числі 57 держав світу. Це не пусті гарантії НАТО Горбачову або Будапештського меморандуму Україні, ні. Це гарантії провідних держав світу, за котрі вони і сьогодні несуть відповідальність, як юридичних наслідників Національної Республіки Русинов. Ці права русини по Сен-Жерменському договору можуть бути змінені або обмежені тільки за згодою всіх підписантів цього договору про Підкарпатську Русь, що вільно діяла з 19-го року до 22 января 46-го року з часу української комуністичної анексії, як ця та почала після війни, та з часу незалежної України, яка примусово припинила повністю національність русини і усіх карає, хто споминає про свої історичні права. Нас рутиною не може насторожувати присутність автора таких думок не тільки в середовищі русинів, але як кандидата потенціального очільника русинського руху у Закарпатті, а можливо і представника від нашого народу в міжнародному русинстві. Ще раз хочу казати, що ті, хто обвинувачує того автора як агента, має підтвердити документально його причетність до спецслужб. Інакше то є неприпустимий наклеп. Але по-друге, з другого боку, ми не віримо й самі, що людина, яка так недоброзичливо виражалася про русинів багато разів, якого, як знати, як русинська національна влада запрошує в якості експерта антирусина, невже ще й такий може мати амбіції очолювати рух русинів Закарпаття до відновлення своїх національних прав? Це би свідчило про повну аморальність любого такого чоловіка. І так,
Ми знаємо, що в русинському движенні СБУшники мали своїх людей, держали під контролем голов організацій, пудили, предупреждали. Но неужели просто вирішили своїми кадрами возглавити русинське движення по типу «Хочеш боротися із мафією? Треба й очолити. Хочеш побідити русинське движення? Треба його возглавити». В соцсетях повно інформації про все. Ми лишаємо на вибор наших русинів предупреждення. Ми сказали, що чоловік, який такі речі говорив, стаття його висить, до сих пор він не відказався від цих поглядів. Мало того, в одному з документів ще написав, що могла б Україна повторити злочин Польщі. Який? У Польщі теж думали, що робити із русинами-лемками. Слово «лемки» – це етнографічна група русинів. Лемки – не національність. Лемки – етнографічна група русинського народу. Як у поляків, так і у нас. Но от радянські українські комуністичні вчені розділили долішняни, голішняни, лемки, бойки, гуцули, поділили. Но навіть якщо ці етнографічні групи і є, і можна їх умовно вивести, то вони все одно то етнографічні групи єдиного русинського народу, який відношення до українців не мають. Тим більше, що іменно зробили той злочин у Польщі. Вони національність русин не визнають, а визнають лемки. Визнали лемків, но лемки не правонаступники землі, не правонаступники лісів, не правонаступники національності, не правонаступники права на самовизначення. От чому, коли той чоловік, за якого говоримо, предлагає Україні, та тексти залишилися, що хай би Україна так зробила, що не визнавати русинів, довго тягнути, як уже остануться два русини старенькі, надто довше їх визнати і в результаті закрити тему. Ми про це знаємо, вважаємо, що ми достатньо інформації сообщили. Хто буде общатися з таким чоловіком, який продовжує бути, як кажуть у соцмережах, русинський, антирусинський яничар, то значить, уже хто з ним буде в'єдно, вони дійствують сообща. Ми хочемо вірити і довіряти, що той чоловік не являється агентом спецслужб, по крайній мірі, ми не маємо доказів. Но до тих пір, поки він буде так антирусинськими виразами говорити і рекомендувати явно Україні творити злочини над русинським народом, у будущому це може бути і йому указано на суді. Чому ти просиш Україну не визнавати русинів, а хочеш бути русинському движенню голова або навіть главний? Но я кажу, я сумніваюся в тому, що той чоловік захоче бути якимось лідером. По крайній мірі, ото йому і наші люди зробити не дадуть.